У Хмельницькому продовжують будівництво 8-поверхової обласної дитячої лікарні. Наразі тривають роботи з влаштування системи опалення, проводиться система вентиляції та сигналізації, шпаклювання стін, штукатурення та облаштування стяжок підлоги. Про це сказав директор комунального підприємства архітектурно-будівельного проєктування Хмельницької обласної ради Володимир Сельський. 2 місяці працює на цьому об'єкті оздоблювальник Григорій Кучер. Чоловік розповідає, аби облаштувати стяжки підлоги на одному поверсі, необхідно працювати близько 10 діб. Ми зараз по всіх побутових приміщеннях робимо стяжку і утеплюємо підлогу. Насамперед розстеляється пінопласт, потім виставляються маяки і заливається цементною стяжкою, яку ми самі готуємо. Нова дитяча лікарня матиме 177 ліжко-місць. Загальна площа об'єкту – 14 309 метрів квадратних. Замовники будівництва лікувально-діагностичного корпусу Хмельницької обласної дитячої лікарні – комунальне підприємство архітектурно-будівельного проєктування Хмельницької обласної ради. 19 жовтня було закладено перший камінь наріжний в цієї будови, і от за півтора року побудовано весь корпус лікувально-діагностичного корпусу. Проведено утеплення корпусу, виконано, зроблено покрівля, змонтовано, закуплено 5 ліфтів, змонтовано вже 4. Виконані внутрішні мережі водопроводу, каналізації, система опалення. Володимир Сельський додає, кошторисна вартість об'єкту разом з обладнанням – 338 мільйонів гривень. Будівельних робіт виконано 102 мільйони, а договір нас підрядником на 170 мільйонів. Тобто 68 мільйонів необхідно це чисто на будівельні роботи. Крім того, є ще вартість 163 мільйони будівель, це медичне обладнання, остаткове меблі, устаткування. Якщо б було фінансування належним чином проводилося достатньої кількості, то ми могли б цьому році його ввести в експлуатацію. Згідно проєктного договору, термін будівництва складає 4 роки. Закінчується 31 грудня 2021 року. Володимир Сельський каже, в 2018 році було освоєно 34 мільйони. З них 30 мільйонів гривень взяли з обласного бюджету, 4 мільйони – кошти регіонального розвитку. Минулого року освоєно 43 мільйони гривень місцевого бюджету і 34 мільйони – Державного фонду регіонального розвитку. На цей рік є лише 10 мільйонів фінансових призначень, із яких ми вже проплатили за виконані роботи 6 мільйонів, зараз на розгляді в нас акти ще на 1 мільйон. Цього є недостатньо, бо тому, щоб вкластися в планові показники терміни виконання будівельних робіт, необхідно було значно більше, але маємо те, що маємо. Директорка комунального некомерційного підприємства Хмельницька обласна дитяча лікарня Хмельницької обласної ради Лілія Брухнова каже: Хмельницька обласна дитяча лікарня на сьогодні не відповідає тим санітарно-епідеміологічним нормам і завданням, які необхідно в сучасних реаліях. В новій лікарні будуть відділення ортопедичне, травматологічне, хірургічне, відділення патології новонароджених та інші. Кількість робочих місць – 156, додає Лілія Брухнова. На сьогодні у нас, наприклад, якщо брати відділення ортопедії та травматології, то лікар-ортопед-травматолог працює зовнішній сумісник, який не може в повному обсязі забезпечити навіть ті потреби, які нам потрібно на сьогодні. А там буде повноцінне відділення, хірургія, операційні, які будуть потребувати залучення нових працівників, нових кадрів. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.